Вірш називається «Незвична школа». Ось корабель, квиток в руках, попереду незвичний шлях. Повирішив пророк Господній нарушити наказ Господній. Лежить маршрут його в Таршіш з бажанням утекти скоріш. Спустився Йона у каюту та бачив Бог пророка всюди. Тут здійнялася буря вмить, сердитий вітер аж свистить, погрожує стихія горем, штормить вирує грізне море. Хто винуватець, де він є, в судну враз хвиля розіб'є, загинути усім прийдеться, від страху країлося серце. А Йона у каюті спить. Не чуєш, корабель тріщить. Устань, молись своєму Богу, можливо, він дасть допомогу. Звернувсь до Йони капітан. Я винуватець всіх страждань. Візьміть мене і киньте в море. Затихне грізна буря скоро. На морі тиша, повний штиль. Не стало сивих грізних хвиль. Та в черві кита пророку Господь давав свої уроки. Тож будь завжди слухняним ти, за Господом у слід іди, щоб не приходилось ніколи в такій незвичній вчитись школі. Амінь.